отримала нове замовлення з інтернет-магазину Florio. Це об'єднані два замовлення, що були зроблені у серпні та на початку вересня. І ось зараз я їх вже отримала, таку велику коробку, що надіслав мій інтернет-магазин. Зараз відкриваю, і щоб зразу з вами подивитися, що я отримала, яка якість рослин, яка якість товару, який надіслав інтернет-магазин Florio. Запаковано дуже ретельно. Використовано усякі порізані картони, щоб надати рослинам змогу не рухатися по коробці, а бути закріпленими і вільно приїхати до мене. Терна ретельне пакування товару. Вони надсилають товар у пластикових таких коробках, що з одного боку утримують і вологу, і землю у закритої кореневої системи, але також дає змогу рости цій рослині і бути не поламатися і бути цілою. Інтернет-магазин продає ще товари захисту, для захисту рослин, добрива, інсектициди та інше, що дуже потребує садівник, щоб не бігати по магазинах, особливо зараз в умовах пандемії, а придбати у всі супутні товари водночас і в одному місці, в одному посилку. Дякую інтернет-магазину Florio за великий вибір товарів.